Саме перед війною донеччанка Катерина Казімірова отримала омріяну можливість викладати у Донецькому національному університеті. Не поспішала їхати навіть після загострення бойових дій, бо відчувала відповідальність за своїх студентів. Залишила Донецьк та близьких після того, як працювати стало зовсім неможливо наприкінці 2014-го. Наразі мешкає у столиці. На волонтерських засадах Катерина разом з подругою заснувала медіа про сучасну українську культуру «Крафт Магазін» та працює над створенням каталогу українських митців світового масштабу. Найважливішою справою свого життя Катерина вважає об'єднання і розвиток українського суспільства. Наш проєкт «Крафт Магазін» – це поєднання, я так вірю, поєднання якраз минулого життя, попереднього, як завгодно можна це називати, де культура, філологія, література загалом була центром мого життя, і з вже новітніми технологіями, з крутим дизайном, візуальною складовою. І ось це поєднання змісту і форми дає нашому проєкту функціонувати так, як він функціонує. Запустили ми дуже швидко його, мабуть, що ідея вже, що ми це робимо. До речі, партнерка моя також з Донецька, вона не переселенка, приїхала трохи раніше до Києва. Вона працює у культурних комунікаціях, і наш такий релевантний досвід допоміг нам поєднати наші сили в таку синергію і зробити цей проєкт. Обрали жанр інтерв'ю також ми не випадково. Саме цей жанр може розкрити особистість так, як потрібно її розкрити. А ціль наша у портреті, у розмові показати митців і мисткинь, які живуть разом з нами зараз в Україні в цей час і творять разом з нами, з вами усіма сучасну Україну. Це розмови двох людей. Фахові, по-перше, наші інтерв'юери є спеціалістами у тій сфері, в якій працює і герой нашого інтерв'ю, тобто критики або навіть музиканти. У нас є інтерв'ю музикант з музикантом, у нас є інтерв'ю перекладач з письменником, письменник з письменником. І це розмова рівних. Ніби не для всіх сказано, а сказано у дуже відвертій бесіді. Але ми маємо змогу долучитися до цієї бесіди і побачити її, стати частиною її через текст, через читання. Що я можу виокремити, наприклад, з Андрієм Курковим інтерв'ю, очільником українського ПЕН, і нідерландським поетом, перекладачем Арі ван дер Ентом. Тут переказувати важко, краще просто почитати. Або дуже, дуже, звісно, важлива розмова Андруховича і Ждана. Це таке поєднання Сходу і Заходу, про який ми постійно говоримо, але це ось наочно було показано. Ми записали цю розмову і на відео вона є. І поділилися з регіональним телебаченням. І, до речі, саме з цим відео ми поділилися з університетами іноземними. У нас там є субтитри, і вони показують, що не просто хто ці люди, що вони пишуть, точніше, який у них продукт, які книжки, це ще потрібно перекласти, це ще потрібно приділити цьому окрему увагу. А через інтерв'ю можна дуже швидко познайомитися з людьми, про яких ми говоримо і з якими ми говоримо. Так, заговори, щоб я тебе побачив. Ось один також з принципів творення контенту в нашому проєкті. Ми вже рік як існуємо, в нас є певна аналітика. І ми аналізуємо дані, які отримуємо, як поведінку читачів нашого ресурсу. І
хто заходить на читати інтерв'ю з більш відомими в Україні письменниками, і ми відслідковуємо переходи, наприклад, читають письменника, а переходять потім читати про музиканта, про оперну співачку і так далі. Тобто ця дифузія різних видів мистецтв, вона відбувається, і це також одне з наших завдань. Я вже говорила про популяризацію наших митців за кордон, це важливо, але все ж таки більш важливо, щоб ми, власне, знали своїх людей. Поп-музику народну знаємо, але, наприклад, класична музика, в нас серед нас живе геній Валентин Сильвестров, композитор. Ми плануємо також з ним інтерв'ю, звісно. І це людина просто світового масштабу, його всі знають і визнають як генія музичного. І він живе серед нас. Ми хочемо саме підкреслити, показати, підсвітити людей, які творять сьогодення. І взагалі на сьогоденні сконцентрувати свою увагу. Не на минулому, не на переосмисленні, пошуку і так далі, а що зараз є. Ми вже живемо зараз, і це наше життя, і як воно проходить, і хто поруч з нами йде, хто поруч з нами живе. І це такий місток, звісно, у майбутнє. Тому що майбутнє ми своє будуємо саме зараз. Ніхто за цим не стоїть, це повністю наша засновниця цього проєкту, так би мовити, інвестиція. Ми це називаємо своєю інвестицією розвиток культури України. Звісно, нам допомагають, ми не самі такі прекрасні, Катерина і Дарина зібралися і вдвох тільки це робимо. Це і журналісти, які працюють з нами, культурні журналісти, за чисто символічну платню. Фотографи, які комерційні фотографи, і в них робота їх коштує зовсім інакших сум, але з нами вони співпрацюють або на волонтерських засадах, або, знову ж таки, чисто символічні оплати. Всі є фанами ось цього і проєкту, і думки, що ми щось робимо важливе всі разом для України. Ми зараз знаходимося у будівлі Українського радіо, Хрещатик 26. Радіокультура також тут, і саме це приміщення – це Академія Суспільного радіо. Тут ми часом знімаємо відео з нашими героями, чи проводимо зустрічі, і це, власне, місце роботи моєї партнерки Дарини. Вона завідує піаром та комунікацією тут у Радіокультура, Українське радіо. Поїхала з Донецька я досить пізно. Це вже був кінець 2014 року, грудень, майже 15-й рік. Частиною мого життя, мабуть, основною частиною завжди був університет. І студентські роки, і далі кафедра, працювала як методист там, далі залишилась навчатися в аспірантурі, і це був за законами жанру. Ти отримуєш все, до чого ти йшов довгий час, там 10 років, в той момент, коли воно вже тобі не потрібно. Тобто, коли ти вже не можеш нічого з цим зробити. І це був перший рік, коли нарешті я отримала шанс викладати. У мене були перші мої курси, перший курс і там, четвертий курс, спецкурс. До чого я йшла, це я отримала, але це вже була інша реальність, в якій я жити не могла. Пам'ятаю, як я йшла після університету додому біля банани ресторану, і звідти виходили люди у формі, молоді, ну і намагались до мене позалицятись, ну просто там як познайомитись хлопець з дівчиною. І ну, це був там, солдат, звісно, чи не солдат, але росіянин з російським акцентом. Але до того вони якось ніколи мене не зачіпали, і ми не перетиналися, ми ніколи не розмовляли. А тут вперше ця людина до мене заговорила. І я мала щось відповідати, і я відчувала, як взагалі я не хочу комунікувати навіть. Я не хочу нічого відповідати, навіть яка зараз година. І як можна жити, як можна продовжувати тут жити, якщо суцільно ти все не приймаєш навколо себе. Коли вже було зрозуміло, для мене це було зрозуміло тільки, мабуть, наприкінці
осені, що нічого не повернеться. Тому що ми всі сиділи і чекали цього вересня, як діти підуть в школу, як піде Новий рік. Тому що для викладачів, для працівників кафедри Новий рік починався у вересні, а не у січні. І здавалося, що з вересня зараз щось зміниться. Але нічого не змінилося, стало як сталося, все розділилось і потрібно було робити вибір. Дуже це було зробити складно. І їхала я все одно, звісно, з надією повернутися досить швидко, без речей, з основним, як і усі ми виїжджали. Зима тоді була дуже активні бойові дії, і все було чутно, де що вибухає. І ми навіть їхали з цього нашого південного вокзалу. І досить швидко, і водій навіть не встиг забрати двох останніх пасажирів, тому що щось відбувалося, щось були такі вибухи, і він говорив, що ми зараз просто не проїдемо більше. Тому їдемо і все, і ми їхали. І я не встигла сказати, не встигла, звісно, попрощатись, не встигла навіть подумати, чи повернусь я, чи не повернусь. Тому що здавалося все дуже-дуже тимчасовим. Все, я останній раз була у Донецьку в 15-му році на похороні батька свого. І після того я більше не змогла, тому що я не те, щоб я там боялась чи не боялась, ні. Просто я не могла бачити, мені було дуже так болісно все те бачити, тому що я завжди цінувала, де я жила. Завжди я була щаслива щодо всього, що відбувалося в моєму житті. Я не хотіла змінювати своє місто. Я вступала у Могилянку тут, але все одно вирішила з моєю подругою залишитися в Донецьку і працювати, і робити своє життя, будувати там. І коли ти бачиш, що щось відбувається, на що ти не можеш ніяк взагалі повпливати, що ти не можеш врятувати, а цей комплекс рятівників, я так бачу по своїх друзях, хто переїхав, у всіх нас є цей комплекс врятувати, і якщо ми щось не зробили, не врятували, це наша провина. І ми всі боремося вже 7-8 років ось цим комплексом провини, що ми щось не зробили, ми щось не досказали. Я не могла, поки не сталося те, що сталося минулого року. Мама моя, знаєте, коли говорять, що в одне місце не потрапляє снаряд, він потрапляє. В одне місце може перетнутися і війна, і пандемія. І це сталося в Донецьку, і це сталося з моєю найріднішою людиною, так, з моєю мамою. І вона також оптиміст такий, як я, який не дозволяє навіть подумати, що ти можеш захворіти. І вона вже хворіла, і нікому про це не говорила, мабуть, ще тиждень. І коли вже я з нею розмовляла, я бачу, що щось відбувається, вона говорить, там у мене температура 38,5, вже там третій, четвертий день. Я кажу, як це можливо? І все, ми в лікарні, потім все досить швидко відбулось. І знаєте, коли стоїш перед таким усвідомленням можливості втрати найголовнішої людини в твоєму житті, все інше взагалі вже не страшно. Ніяка війна, ніяке там, що буде, як мене там зустрінуть на кордоні, що буде, як я проїду лінію розмежування. Потім 3 місяці були в Донецьку. Кожного ранку я мала їхати у лікарню і дежурити під лікарнею. Кожного ранку виходив у цю грязну зону лікар, який доповідав про стан усіх пацієнтів. І кожного ранку я бачила, як хтось отримує звістку, що його мами, доньки, дідуся, бабусі більше немає у живих. І ти кожного ранку стоїш і чекаєш, а щось, який же аркушик виносить тобі, що тобі зараз скажуть. І все закінчилось добре, 3 місяці, 1,5 місяці у реанімації, місяць потім у лікарні, а потім вдома. І зрештою мама в мене борець, і всі говорили, що оптимізм їй допоміг. І там я відсвяткувала свій день народження, власне, 33 мені було. Вік прекрасний, як він називається, коли ти щось розумієш, звісно, таке важливе,
вічна, і дуже багато зрозуміла за цей час. І саме, власне, в свій день народження я собі дозволила вийти і прогулятись, і піти по всім своїм місцям найулюбленішим, в університет, навіть зустрілась з людьми, які там були. А місто, аналогія до всієї ситуації з реанімацією, коли ти бачиш людину рідну тобі через скло і через ці всі трубки, через апарати. Так само в мене було враження, що я дивлюсь на своє місто через скло, і чи воно під апаратом, воно дихає, воно мене розуміє, чує. Але не бачить. Але побачить. Собі я сказала не говорити ніколи. Якщо мені потрібно буде поїхати, я поїду. Не потрібно, не поїду. Мама зараз вже зі мною, все добре, але вона також не поїхала зі мною одразу. Я думала, ну все, вже після того, як це сталося найгірше, вона, звісно, згодиться і поїде, і все почнеться тут, але це також стало для неї складно. Вона не могла з усім попрощатися. Я вже не буду говорити, які ми там, як її сюди я просто якимось обманом виманила, але на краще. Я не пам'ятаю перші півроку життя тут. Щось було, щось ми якось ми жили без якихось глобальних цілей. Вижити, перечекати і зрозуміти, що ти хочеш робити далі. Але я пам'ятаю момент, коли якесь таке прозріння прийшло. Прямо зараз я можу спочатку. Тобто це не було якась зустріч, це не був якийсь там переломний момент, якийсь новий шанс. Ні, просто воно не звідки піднялось з мене. Перезавантаження якесь відбулось. І після того я вже ніколи не дозволяла собі бути сумною. Мені спілкування з природою і загалом з кіньми допомагає зрозуміти і відчути, актуалізувати собі напрям руху, куди я йду. Тому що тварина – це там не машина, в яку ти можеш сісти, завести і поїхати. Тварина відчуває, що ти справді маєш на увазі. Чи ти підготовлений, де твої думки зараз. Ось у цьому моменті ти зараз насолоджуєшся, тут і зараз цим моментом ти їдеш, йдеш, просто стоїш. Чи ні, чи ти там десь вже подумки у наступному якомусь, наступній активності свого дня. І саме це спілкування з тваринами допомагає мені трошки уповільнитись, почути, що я хочу, краще себе зрозуміти. І ось коли я приїхала цей раз з Донецька, вже в цей раз, і я сіла в сідло, і в мене вийшло все, що в мене не виходило ще 3 роки тому. Особливо перший рік був такий, тут вже у Києві, у дискусіях, коли мені говорили, що там, ну, всі нормальні виїхали, а в мене мама там. І в мене була там мама, і я постійно намагалась довести комусь, що ми нормальні, я нормальна, моя мама нормальна, і друзі вони там ще живуть нормальні. І мені постійно хотілося доводити ось це в словесних перепалках. Того, чого не було в мене в Донецьку, там я ні з ким не намагалась не спілкувати і не доводити взагалі свою думку. То тут вже все, я була перший рік такий боєць. І потім все, потім за рік воно все, я вже нікому нічого не доводжу, я знаю, хто я є, я знаю, хто мої друзі, я ніколи свою землю і звідки я не забуду, і я цим пишаюсь, і якщо потрібно, я повторю, звідки я і чому, це класно. Але розвінчанням цих міфів, стереотипів про нас і ми зараз займаємося у своїй професійній діяльності також. І міфи ці пов'язані з, боже мій, кожен регіон має свої міфи, кожен регіон має свої упередження. І не тільки Донецьк, не тільки Донбас тут унікальний. Тому ось ця пошук єдності і реальних шляхів до цієї єдності
дуже важливе для мене у всьому, що я роблю.